Далі події за кордоном. Помилка чи недбалість? Американці випадково скинули зброю бойовикам у Сирії. В мережах з'явилося відео, на якому угруповання «Ісламська держава» демонструє контейнер із гранатами. Авіація Сполучених Штатів нібито мала скинути його для курдських ополченців, натомість вантаж дістався ісламістам. У Пентагоні, запевняють, бойовики перехопили лише один контейнер, решта, 27, усе ж таки потрапила за призначенням. Американські військовики продовжують вивчати відеозапис, аби переконатися, що на ньому дійсно ті самі боєприпаси. Центральному ж командуванні Збройними силами США запевняють, один ящик із вантажем дійсно віднесло вітром, однак літаки одразу ж бомбардували його, аби зброя не потрапила ворогові.